Хлопці, висіть ноші, кого ноші наверх, саме верх. Наверх саме. До самого верху на четвертий поверх. Все. Слава Богу, що я і собаку знайшла. От вийшла, от сижу. О, бачите? От з чим я є, о, все. Слава Богу. От іще треба в 8-му лікарню їхати, от зашита. Ви були в квартирі сама, одна? Сама. Перший вибух був, квіточки, вазонки у мене попадали. А потім так попадало, що вже все. Нічого, пусто. Все пострадало. Все. В хаті ні вікон, ні дверей, нічого немає. Во. В чому були, то було. Ось тут трошки поранило, ногу, голова і все. Не чули, але зразу прийшли, бо двері заклинило, я почала кричати на вулицю і хлопці-мчасники двері підважили, ми вийшли. Все. Поранило обличчя? Обличчя, руки, ноги, груди. Як це було? Як ви це чули? Де ви були в цей момент? Та в хаті були, спали і почало це, та все. А скільки було в квартирі людей? 5. І наша задача, звичайно, відновити все, що було зруйновано. Це буде складно, тому що це одна з найбільших атак цивільної інфраструктури за дні війни.